Добре ранок всім, друзі. Вчора діти дуже інтересні речі знайшли, гуляючи по лісі, і я вирішив сьогодні це перевірити, що це вони таке знайшли. На жаль, красивої корзинки поки в мене немає, ну, знайшли отаке відро. Все, відро є, ножичок є, можна йти. Спочатку пійдемо, пройдемося вокруг хати, подивимося, що тут у нас робиться, і далі підемо наматувати круги. Що найцікавіше, ми знайшли деякі гриби вчора ночі чи вечором прямо біля самої хати. А ось він і росте. Він який цікавий вирос, я правда не знаю, що за він. Всього лише ось тут і от де наша хата. Прямо на нашому бек-ярді ростуть грибочки. Там ще один впереді. Давай сорвемо, глянемо, що це за він. І ви нам попробуйте розказати. Ух, якийсь він странний. Якщо ви знаєте, що за гриб, пишіть, як він називається, ідентифіцюйте для нас. Це біля хати вирос. Ну, ми його оставляємо, тому що ми не знаємо його. Так що ми перший гриб знайшли. Тут ще пару їх росте, таких же самих. Ну, ми вже показувати їх не будемо, тому що ми їх все одно брати не будемо. Ідемо далі. Шукаємо. А може попробувати пройти і глянути тут? Ми йдемо зараз до самих цінних грибів, які вчора знайшли діти. Це лисички. Вони почали рости. На даний момент це середина червня, 16 червня точніше. І у нас виросли лисички, так що підемо їх заберемо. Поки животне не з'їли, бо вчора обнаружили, що тут олешки ходять, або олені, і вони їх їдять, всі ці гриби. Пойдемо, раніше їх заберемо. Йдемо і заодно по кругу дивимося, чи ще щось таке інтересне де росте. Давайте глянемо. Якісь, звісно, вони дикі, нехороші, але для інтересу візьмемо. Такий чорний. Дивіться, якийсь інтересний грибочок. Пишіть, що це за він. Роздивимося всі гриби, які ростуть у нас по лісі зараз. Їх дуже багато виросло. І ми зараз підходимо до місця, де були лисички. І от вони починаються. Які красиві. Та ти що? От вони виросли. Гарні лисички. З нами котики прийшли шукати гриби. Да? Да? О, втік. Як швидко. Бачите, які красиві лисички у нас. Так, збираємо наші лисички, які тут є. Хорошенькі, які, дивися, ну, повиростали. Що ж, будемо тепер жарити до картошки. Я думаю, саме маленькі будемо ставляти. Хай вони ще підростуть, я такі побольше заберемо. Малесенькі ще, ці не будемо трогати. Ці більше заберемо. Які гарні. Які хороші. О, це здорові. От які в нас виросли вони. Так, от які ще взяли. Ось такі ще два є гарних. Так. От трошки не собирала вже. Думаю, жаренка буде. А от що наші котики вичвіряють. Що, кіці? Тоже по гриби пішли? Тоже гриби хочуть. От, на дерево давай лазити. А отут ще один такий прикольний грибок вирос. Чорний. Зараз ми його сорвемо, покажемо внутрі. Якщо хтось знає, як вони називаються, ми його брати не будемо, це 100%, тому що ми не знаємо, що за він. Ну, просто раді інтересної названі, дайте знати, якщо хтось знає. І ми ще знайшли одну красиву лисичку. І підходимо, от як він росте. Забираємо. Підріжемо біля корня десь. Який хороший. Вже роздвоївся. Де твій гриб? Обнюхуєш всі? Давай, ти будеш бігати
шукати гриби, будеш мені показувати, хорошо? А ти що робиш? Страйп. Ага, от як вони шукають гриби. Коротше, поліз я ще за одним грибом, тут знайшов. Звісно, сюди тут трошки стрьомно залазити, але раді такого гриба прийдеться залізти. Тати, що їх два штучки тут прямо росте. От де вони спряталися. Але які спрятались хороші. Приближаємося до цілого сімейства лисичих. От як вони на муху розкинулися і гарно собі ростуть. Сидять собі тут і не знають, що за їми прийшли. Що ж, забираємо? Забираємо. На шковродку. Срізаємо їх. Корні оставляємо, щоб ще там виросло. Якщо що, хоча не знаю, чи правильно, чи треба срізати, чи їх виривати. Якщо що, напишіть. Поки що срізаю, а потім буду по ваших совєтах далі збирати. Так. Ми маленькі оставляємо. Саме маленькі, щоб підросли. Все одно вони у нас ростуть на участку, тому можемо оставляти скільки захочемо. Будемо забирати тільки саме малесенькі. Ой, будемо забирати тільки саме великі, малесенькі будемо оставляти, тому що вони у нас все одно на участку ростуть. Отак, котята, от як нам допомагають збирати грибочки. Що, хочете впасти в воду? Що там знайшли? Ще якось гриба знайшли, котята? Щось так дивляться. Що, знайшли щось? Знайшли? А, піч. Де твої гриби? Показуй мені. Я хочу бачити твої гриби. А, наші льотчики. Уже знайшли собі заняття. А, шурує, давай. От як тут вони ганяють друг за другом. От у їх фан. Давай. Чара. Во, яка скорість в них. Ну що, давай, побіжали. Шукати гриби. Бігайте тут. О, молодець. Давай. О, бачу, знайшов одного гриба. Молодець. Піч знайшов гриба. От він. Дивіться, знайшов гриби піч. Ходив. Забираємо. Диви, які красавці, ціле сімейство тут. Друзі, вони сильно легко ламаються, підрізаю, бо невозможно їх так просто взяти. А он там ще сидить, ну його треба якось долізти. Ай-яй-яй, кучу всякого. Давай, залазим. Так, єсть, давай, зрізаємо. Під низом, поглубше. Ох ти, палки всякі ламаються. Який хороший. Окей, вже трошки знайшли грибочків. Лисички, ще один знайшов. Просто їх тут дуже багато. Можливо, вони їх тут розводили, предидущі овнери або хазяєва. Гляньте, скільки їх тут. Несемо їх в коробочку. Або відерце наше. А Марчик теж гуляє, шукає грибочки. І ми йдемо понад берегом нашого ручійка. А, який інтересний вимов. Як вимило тут, інтересно. О, щось Маша гриба бачить. Вот это да. Вот это красивий, глянь. Диви, який. Тати, що? Просто невероятно здоровий, красивий грибок. Лисичка. Ну тут їх він не один. Їх тут багатенько. І ще, який гарний. Так, забираємо. Ну що, я думаю, сьогодні буде жаренка, да? Будемо жарити? Слухай, як же їх не пожарити?
От ще один. Хороший. Так, наш малыш уже розсердився. Зараз я вже буду все сам знімати. Рибалка настояща. Хороша. На лисичок. Уже трошки єсть. Розкриваємо. Це вже якийсь погнивший один, ми його трогати не будемо, а от це забираємо. Твердий. Так, цей. Ще який, гляньте, красавчик. Угу. Так, ще тут. Забираємо. Так, у нас вже почти повна корзинка. О, тут якісь по дереві поросли інтересні грибочки. Непонятно, що за вони. Якщо хтось знає, пишіть названня. Раді інтересу. А ми далі йдемо. Ого, далеко ж не пройдеш ти. Бачите, тут тільки воно шах ступаєш. І лисичка понад ручійком. Ну, а ми, звісно ж, забираємо наші грибочки. Ну що, в повний вперед, котики за нами йдуть. Тоже дивіться, як гарно шукають. Що, знайшли? Це ваша робота, так? Да? Так, да, це їхня робота, от вони. Люблять ходити в поход, коли йду теж в поход, або хтось іде в поход. Супроводжують. Зараз хожу і збираю на себе всю паутину, яку тільки можна. Так, я подожду, на щось десь бачу. Звісно ж. Возле ручейка. От там росте один, а то й несколько лисичок. Як же їх не забрати то? Глянь, які вони гарні. Раз і два. Рибалочка на лисички сьогодні йде у нас в собственному лісі. Що, це ти насобирав, да, піч? А ні, це страйп. Давай далі шукай, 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 шукай. Тут ще повинні бути. Обязательно. Нашов? Давай, давай, щоб нюхай, нюхай. Ой, ти проп... Да, молодець, нашов. Такий маленький. І от він. Страйп нашов одного. Рибочка, забираємо. Бачиш? Во. Це ти його нашов, молодець. Нормально? Твоя робота? Молодчина. А ну, піч, де твої гриби? Показуй. Короче, у вас дерево, да? Та ти що, глянь, який гарний. Два штучки. Деякий здоровий. Вообще, просто... А, от що він зламався. Прямо так і заберемо. Підріжемо. Лисички, лисички, ви просто так від мене не сховаєтесь. Ми вас все одно знайдемо. Я вас бачу, бачу, бачу. Казав, що не сховаєтесь. Такий красавчик. Так, наші котята вже набігалися зі мною. От. Що вони нам помогли зібрати. Вже я бачу, вони підустали, придеться їх піти завести додому обратно, потім піду ще пошукаю щось. Молодці, котики. Да, Шайпік, це твоя робота, ти нам поміг знайти їх всі. Красавчик, молодець. Піч теж помагають. Бачу, що треба наших котят уже завести додому, вони підустали, вже бігати не хочуть. Нормально. Зараз я так по кругу пройдемося і відправлю їх. Домой пойду. Піду ще в одну часть лісу пошукаю, може щось знайду інтересне.
Ми йдемо понад берегом нашого ручійка. Сьогодні у наших котят саме настояща крута прогулочка. А ми все йдемо помаленьку, двигаємося понад нашим ручійком. Тут, вау, тут навіть рибка є. Там навіть рибка внутрі плаває. Жалко, що вона маленька, великого з неї не буде. Тому рибалка тут не удасться. Хіба що я потім, може, зроблю дамбу яку-небудь, і рибу заведеться. Йдем? Пошли. Нічого собі! А це хто так гриби посіяв? Та ти що? Ого! Та тут їх собирати і собирати. Дивіться, який скарб знайшов. Але їх тут багато. Тут ціле сімейство і під деревом. Оце то знайшли. Треба марканути цю зону. Що тут у нас лисички ростуть. Як їх тут багатенько то. Ну що, насолоджуйтеся грибочками. Проведу, покажу. Зараз буду їх всі гарненько собирати. От, от цю коробочку. Який красавчик тут росте. Білий гриб, настоящий вирос у нас. Тут іще було два штуки красивих. Одна ножка осталася. Но, к сожалению, у нас конкуренти є. Не ми одні на нашому участку шукаємо гриби. От. А олені, вони сьогодні вранці тут ходили і з'їли наших два грибочка, які ми спеціально ставили, думали, щоб зняти на відео. Но все, що вони нам оставили. Цей попробуємо забрати, але мені кажеться, він трошки м'яккуватий. Я думаю, що він вже буде червивий. Ну, все одно. Зірвемо, подивимося. О, який красавчик. Білий твердий гриб, але гарний. Так що у нас в лісі ростуть гриби. Прямо біля нашої хати. От наша хата отам. І от грибочки ростуть. Який файний. Сьогодні я вже сам трошки пособирав гриби, потім все остальне рішив оставити, щоб піти разом з дітьми. І ось ми йдемо разом собирати лисички. І потім мама щось буде нам вкусно готувати. Правда? Ні? Так, Дениска вже з відром. А Джеймі теж вже прямо з двома відерцями. Вона вважає, що вона сьогодні дуже багато набере. Скільки ти думаєш набереш? Два відерця набереш білих гриб? Ой, кажу білих. Можливо, попадуться білі гриби, надіюсь. А от лисички сьогодні точно будуть. Інтересно, скільки наберемо. І Марк теж готовий з нами їхати по грибочки. Він в своїй колясочці буде. Так, все, всі в зборі, всі зараз їдемо. Куди їдемо? По гриби? Тобто йдемо пішком. А котики йдуть з нами? Так, ми з котиком пішли по гриби. Я класно смотрю з котиком, правда? Угу. Все. Я думаю, що у нас зараз буде грибів дуже багатенько. Я знаю, що ти сьогодні вранці знайшов багато грибів. Інтересно, зараз поможеш знайти? Скільки ти зараз знайдеш грибів? Піч. Все, піч, let's go. Оу. Джеймі вже біжить прямо з двома відерцями все на. Так, Дениска перший пішов. Знайшов? Так, Дениска на під корінчиком, в самому низу корні срізаєш.
Все. От як ми дуже далеко від хати відійшли. І прямо у нас грибочки ростуть. Да, так само роби. Потім взяти корінчика, відрізати ножиком. Отут його таку. Все, раз. Так, і все. Вот. А те хай остається, треба загорнути його, засипати, щоб воно потім може нове виросте. Так, все, тепер так само, так. Так. Давай. Класний грибочок. І потім це все засипати. Гарненько подрізай його. Можна різати? Так, ріж, отак, так. Щоб стобур чуть-чуть остався там внутрі. Все. Шишка впаде. Класний, покажи на камеру. Красавчик, да? Це у нас Bicolor boletus. Так, все, пішли далі. Страйп. Ага, от де ти шукаєш гриби. Прямо під коляскою. Вже щось знайшов, мабуть, да, Страйп? Оп, втік. Так, тут ще якийсь грибок вираз, прямо на дорозі. А ну-ка глянемо, що це за грибок. Грибок похожий на сироїжку. Ну, я не знаю, що це за гриб, ми його брати не будемо. Будь ласка, ідентифіцируйте нам цього гриба, що це за гриб. Дайте нам знати, щоб ми потім могли понімати і знати. Напишіть в коментах, так що ждемо від вас коменти. О, а це піч красавець. Наш помічник. Красавець! Ой, красавіця. Нам допомагає шукати гриби. Вона красавець. Ну так, красавіця, сорі, my bad. Я неправильно сказав. Все, пішли. Так, піч побіжав. Туди. Угу. Червивий. Дуже. Так, він червивий. Треба молоденький забирати, якщо є, бач. Бо якщо ж він великий, виростає вже він все. Да. Ну, ладно. Хай остається для наших оленяток. Так, провіримо цей молоденький. Цей червивий вже. Ну що, підемо, значить, за лисичками. Вони уж точно будуть нормальні. О, наколов. Грибочка Денис уже. Получається, у нас оце місце прямо перед хатою, грибне місце. Що дуже класно, не треба далеко ходити, щоб потім шукати гриби, коли вони будуть рости. Правда, зараз олені приходять і з'їдають їх раніше нас. Ну що, попробуємо ставати раніше них і виходити ще з-за видна, пробувати збирати. Охота на білі гриби починається. Давай. Ось так будемо збирати грибочки. Джеймі просто на ура справляється. Поки отак дійдемо, всі погубимо. Да, Джеймі? Так. Ось так, так як я в дітстві. Во, це саме правильно носити, брат. Ніска, ще не знайшов? А піч уже знайшов, бачиш, як ходить, шукає. Диви, винюхав. Во, йде. Так, раз. Знайшов? Де? А, він Страйпа знайшов ззаді. Так, куди вже? Йшли. Мамі, йдемо на! Так. Йдемо далі, да? Шукаємо. Дівчата, де грибочки? Давай, бігом, біжи. Шукаємо грибочки, ходимо. Поки ще не знайшли. Ну вони десь тут рядом. Рядом красиві. Що, вже бачиш гриби? Ох, точно! Та ти що, знайшли? Знайшли грибочки. Так, хто буде зрізати? Я! Давай, ота підрізай знизу. Ти, Джеймічка, йди, ти його зрізай, зривай. Іди другий, там їх багато ми будемо зараз. Давай. Красавчик, да? О, гарне, лисичка. А маленький? Маленький оставляй. Оці обери, да, більші. Угу. Джеймічка, іди зривай. Джулі, іди оцей зривай. О, Страйп знайшов. Диви, якого пропустили, і ми не побачили. А Страйп його побачив. Тоже побачить? Кс-кс-кс. О, побачив, береш, прямо на гриба прийшов. Страйп. Що вони знайшли там? Да. Пенінька. Так, Джулечка знайшла, гляньте, які грибочки. Так,
Да, рви, рви. Просто береш і такий, чувак, давай такому, ми потім їх почистимо вдома. Бо їх тут дуже багато, дуже. I got more, мама, дивіться. Класний. Вау, який гарний, маленький, молоденький, давай, бери. От ще лисички. Клас. Все, собираємо. Тут красиві. Ось тут ще прямо передо мною. Джоли знайшла. Взагалі, просто. Так. Та просто збирати. Їх тут багато росте стільки, що це є. Вон даже піч допомагає. Бачиш? Ох, якого перепригнув. Та ти що? Красивенький, вообще. Вообще. Так, піч, куди собирайся пригати? Ох. Так, уже ми трошки насобирали грибочків. Йдемо далі, да. Ну зараз я провірю, бо може тут. Ух ти, якийсь гриб інтересний побачив, Маш. Вон, дивися. Вот. Бачиш, аж два. Да, я не знаю, що за вони. Зараз підем спустимося, глянемо, що за вони. Стопе. Окей. Так, ох, дивіться, який гарний. Ну, давай ножичка, Дніска. Піч знайшов, да, грибочка? Так, що це у нас за гриби будуть? Ребята, підказуємо. Мені кажуть, це синичка або масляк. Окей. Ти його не загубиш? Так. Давай, хорошо. Це я туди положу, той. Ти перший була. Так, о, красивий. О, тато, ого, вони прямо тут, Маша, ростуть. О, а можна достати їх чи ні? Важко їх достати, ну, можна впасти, провалитися в воду. О, Денис достає, бачиш, біля води прямо. Низько, прямо біля води достає. О-о. Так. Тата, що? От такий в нас ручійок тече. О, там, кстати, рибка плаває. Не одна, а багато їх. Я не знаю, чи вам видно, але тут рибки плавають. А тут внизу. А ну-ка йдемо глянемо, йдемо, все. А ну-ка йдемо, чекай. О, це той, що я бачив, Маш, ото він, ото я його оставив. Там маленький має рядом бути. Є маленький рядом? То вони, да, ото я їх знайшов, то джули не будуть. Джули, на ножичком подріжемо, чи ти його сриваєш? О, вау, який файний. Давай одріжемо його чуть-чуть. Давай, подожди. Ох, який чистий, ну покажи його в камеру покажи. Та ти що, диви, який красивий. Ой, який гарний. Вообще. Давай, так, знизу, у корня самого. Давай, отак оріжу тут, все, давай. Я тримаю. Давай. Такий класний. Джоли, на. Да, вже бачиш, скільки насобирала? Правда? Що, як інтересно ходити. Так, я пойду перший. Нам треба якось пробратися попід цим деревом. Ладно, це окей, пускай. Ми ще будемо багато грибів шукати. Да. Перелазимо. Мама перелазить теж взаді. З трудом. Ох ти, в яму. Так, давай, Джули. Переходимо. Да, бери за цю штуку. Окей, то давай я перейду їх заберу, ти її. Давай, лисички. Там, Джули, там дуже багато буде лисичок по нашій стороні. Давай руку. Пригаєш? Давай. Єсть. На ведерце. Все, you're welcome. Давай. Все, ми йдемо далі. Ого, тут їх дивись, скільки їх росте внизу. Диви, а там велика яка лисичка, взагалі здорова. Ні, це дуже опасно. Ми потім назад будемо йти з тої сторони і зійдемо.
Ми йдемо далі, у нас ще є буде багато. Туди вернемося, як перейдемо на ту сторону. Давай, забирай. Да. Вау. Візьми, почисти його. I found three butterflies. О, вау, класно. I had four, but one flew away. Угу. Все, ми знайшли ще одного. Там Джулі каже, знайшла уйма лисичок. Це вони. Давайте, собирайте, собирайте їх. Дивися, скільки лисичок. Хай-хай, собирай, швидше буде, тому що вони всі разом будуть. Так, Джиммі собирає лисички. Джулі, покажи, який ти знайшла. Та ти що, класний. Вау, покажи Джулі. Покажи Джиммі цього, покажи цю лисичку, яку труйну. Диви, який гарний сет. Де? Окей. Забирай. Це окей. По порядочку, да, щоб не поламали їх. Забирайте. Денис красивий знайшов. Так, ще є. Джулі? Вже ззаді тебе ще пару є. Вау. Мама теж знайшла. Я вже рву. Вже всі рвуть, диви. Так, да, взагалі, правда? І піч теж шукає, да? Піч. А Шрайп от допомагає. Ой, я чуть не наступив на одного. Вже Джулі поші повна. На, я тобі достану одного. Глянь, вже повне, диви. Насобирали їх скільки? Вже багато. Бо я всі твої, Джиммі, закинув. А, окей, поняв. Ну, значить, давай собирай, доганяй їх. Все. Да, треба було велику коробку брати. Треба було велике відро брати. Тут твоє? Да, трошки потоптали. Ну, такі, хай ці менші вже тут остаються, потім ще вернемося. На менші будемо ставляти. Шайп, вкусно? Вкусно, правда? Грести. Ага, бач, вони рядом лягли, щоб показують, де ще є. От молодці котики, допомагають шукати. Прийшли, прямо лягли біля грибчиків, щоб ми їх побачили і не пропустили. Яніска їх забирає. Молодці. Слухайте, а в мене є одна ідейка. Так, їх є англійські імена Peach і Stripe, а можна ще додати, щоб люди, українці, понімали. Персик і полоска. Персик і полоска буде, да. Все, ми переводимо для вас названня наших котиків. Буде персик і полоска. Ілі полосатик. О, полосатий. В коментах написали, чому тільки англійські імена. От вам тепер будуть і українські імена. Персик, полосатик. Я думаю, все, тут переходимо на другу сторону. Давай. Дай я перший. Джулі. Ходан, я тебе візьму так. О, все. А як у нас полосатик справляється пересечення ручійка? А він нормально. Ще щось, мабуть, знайшов тут. А піч, ілі наш персик, вже давним-давно перебіг. Кстати, я не знаю, якщо вам видно, оце тропінка, куди ми зараз йдемо. Олені, тут оленьки, оленята ходять, ілі олені, ілі... А? Це якось той, те ж саме, що ти був. Чи ми... Я думаю, синяк їх називає ще. Да, бери, бери, да. Мама знайшла лисички. Ох, їх тут багато. Хто хоче рвати, Джиммі? Дивіться, тут лисички. Рви, Джиммі. Ох, десь серце, лисичка, сердечко знайшла. Вау! Які вони разнообразні ростуть. Вже в Джиммі не влазять відерце. Влазить. Джулі, що ти за гриб класний знайшла? Такий, як твій тапочок, красний. Бачиш, який? Окей. Так, ребята, що це за гриб? Що це за гриб? Ідентифіцируйте. А тут вон який жук здоровий лізе. Біро. Ага, біро, так? Да? Джулі, no way, ти знову знайшла лисички. Та, ти що, дивись, які багато. Давай, собираємо. От that one. Диви, який гарний. Джиммі. Класний, правда?
Диви. Давай, давай, став сюди. Кіраб, кіраб. Оказалось, за маленькі відра побрали. Дуже маленькі. Дене, сюди. Продовжуємо далі ходити. Уже у нас повні відра. Набрали кучу грибів. Лисичок. І ще... І ще куча можна обходити. Ну, ми вже дійдемо до кінця і підемо додому, тому що просто нереально багато цих лисичок у нас. Вже повні відра. Там такі гарні великі лисички. А ну покажи, Джули. Та ти що, якого красивого знайшла? Дивися, ну подожди. Я... Дивися, який гарний. Яка гарна лисичка, яку Джули знайшла. Та ти що, яка красива. А ну покажи мені, яку ти знайшла. Де? Дивися, вау! Джеймі теж знайшла. Дивіться, дві. Дві, які красиві лисички знайшли. Там ще є, да? Да, ти що, давай, збирай їх. Вау. Ніска теж з повним відром вже понаповняли всі відра. Де, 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 де? Це якийсь такий... О, подожди, ну. Це теж якісь до тих грибів білих. Це білий гриб. Я не знаю, що це за гриб. Ребята, він теж типу, має... Ну, кифтий пол. Так як в білих грибів така м'яка подушечка. Будь ласка, пишіть, що це за гриб. Як писати? Пишіть, на якій минуті, тоді нам буде хорошо і понятно, про який ви маєте в виду гриб. Просто оставляєте там, скажімо, 3:55, гриб називається так і так. Все, пишіть. Нам дуже інтересно про ці всі гриби знати. А це що за гриб такий інтересний? Ох, який гарний ще гриб. Дуже красивий, такий гарний. Друзі, теж пишіть. Минута і секунда і названня гриба у відео. Ложимо його сюди, потім подивимося. Якщо що, звісно, ми їх не будемо жарити або варити, їсти. Але ми поки що беремо, щоб їх... Попробувати ідентифікувати оці грибочки всі. Шайп, а ти що знайшов? Ага, ти як? Ого! Точно. А ось Страйп сидить. Він як лайн, як лев. Роздивлюється на свої владіння. Да? Мені треба вибратися якось отсюди. А, дивіться, який у нас красивий каньйончик тут видніється. Зараз на фоні полосатика покажу. Ось він як іде. Класно видно. Наш каньйончик. От там наші ходять внизу. Що, не можеш? Боїшся, впадеш? Впадеш? О, ні. Виліз. Ти куди падати будеш? Тому як тебе знімати будемо? Скалолази наші. Окей, Джеймі, ти вилізеш туди? Так, це мій. Де, де, де? Ага. Обходимо. Так, наші застрягли, треба допомагати. Ідіть туди, о, бачите, там холмик нормально, туди можна вийти. О! Йой-йой-йой, давай-давай-давай, вибрався, молодець. Персик, сюди давай, персик. Давай-давай-давай-давай-давай-давай. Вибираємося з цієї прірви. От наш каньйончик во всій красі. А ми слідуємо за полосатиком. Давай-давай. Персик, газуй. Що, там ще щось побачив? О, дивись. От ще, давай, забираємо, забираємо. Давай. Та ти що, який класний. Є ще щось? Не поняв. Що, серйозно? Жива. Ну, я думаю. Та ти що, вона та сама. Та ти що, це ж... Краснокнижна черепаха. Єсть, ти що? Ладно, ми її трогати не будемо, ми тільки покажемо.
Да, я и не буду трогать. Та ты что же? Да. Ты стырил? Да, есть голова в ней? Ну-ка, ну. Да, жива, жива. Настоящая. Да, бачь. У нас живут краснокнижні черепахи. Диви. Вау, ще одна є. Та ти що, яка вона красива. Ладно, ми її трогати не будемо, хай вона собі живе. Тут яка? Ага. От, подивіться, яка гарна. Все, пошли. Шутики в цьому лісі не знайдеш. Наш персик вже все устав, мабуть. Спати хоче. Прямо як із картинок мухомор. Ага. Як Джеймини кросовки світяться. Я його знайшла. А, окей. Джулі знайшла цього мухомора? Так. Коротше, ми без грибів точно додому не прийдемо. Хіба що погубимо тут раз. Хіба, так, хіба що погубимо. Джулі собирає всі. Піч, піч, де ти там? Джеймі вже прибіжала сюди, а піч десь там ходить. Ми через ліс пробирається, підкрадається, і вони люблять по таких досках ходити, от як. Да? Що, там знайшла щось? Крадеться, крадеться, як лев, або як тигр. Да? Ідем, ідем, ідем. Прокрадаємося. Ой. Я наступив на ветку. І персик злякалася. Вон, дивіться, от є. Ого. Страйп, ідемо далі. Полосатик. О, ви подивіться, скільки лисичок чуть не пропустили. Собирайте, який здоровий. Давай. Давайте, здорові, глянь. Є таких багато. Давай, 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 давай. Акуратно не наступіть на їх. Які гарні. Положи відро і тоді рви. Да, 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 да. Да, гарненько рвіте, гарненько, такі красиві, да. Красиво рвіте. Ох, скільки їх знайшли. Ти йдеш, йдеш, і просто вони не скінчаються. Ми вже відра всі покінчалися. Але сички все не скінчаються. Ух ти, а ну покажи, два, два. Ще партію лисичок знайшли. Ще як один дощ випаде, тут знову повиростають. Треба ждати слідуючого дощу вже. Все, ми вже йдемо. А ну покажи. Джули просто невероятно багато набрала. Ви на повне відро лисичок. Ну, красавиця. Так, да, ми їх, якщо що, викинемо. А лисички всі будемо готовити. Ну, ми їх подивимося. Нам треба ідентифікувати їх, подивимося, якщо вони хороші, будемо ставимо. О, ще знайшов. Давай, Джилочка, мені твоє відро. Все, я вже буду носити, щоб його не розсипати. Окей, красивий. Вау, просто дивіться, який гарний. Так, ми знайшли огромне кількість лисичок. Джулине відро. Я йду, йду. Що там, Дениска, ти? О, дивиться. Цей Деніс прокопав і зробив ручійок. Тут його не було, він йшов під землею, а зараз вже в нас ручійок. З ким? З Майклом. Йдемо глянемо. Деніскну роботу. Навіть мостика поставили тут. Вау, повністю прорили. І зробили. Та ти що? Все, прорили, тепер ручійок свій є. І пондик. І каду так чисто. Так, все, Дніска показав нам свою роботу. Як він прокопав ручійок. Пройшли по кругу і вернулися обратно на те місце, откуда заходили. І зараз піднімаємося вгору до нас обратно домой. А ну, Джеймі, покажи твоє відерце. Во, скільки Джеймі набрала. Почти повне відро. Джеймі насобирала 5 billion. І Джулі набрала 5 billion, що я вже їх не ношу. 5 billion. Так. 5 billion. Ага.
Ми пройшли по нашому лісочку, пособирали трошки грибочки. Вертаємося віддихати вже. Так, все, повернулися ми з походу. Зараз будемо демонструвати наш грибний улов. Надіюсь, вам дуже цікаво побачити, який у нас вийшов улов все-таки. Так, ну що, пора вам показати наш улов. Там тарарам-пам-пам, дивимося. І от скільки ми сьогодні насобирали лисичок. Просто невероятне кількість. І все в нашому лісі. Так, друзі, все ми насобирали, повернулися. Тепер треба йти готувати якесь хороше блюдо. Ми насобирали дуже багатенько, як ви бачите. Зараз треба ще придумати, що таке класно можна приготувати. Ну що ж, до зустрічі, до слідуючого відео. Я думаю, що вам понравився наш поход в ліс з дітьми, за грибами, за лисичками. Давайте, пока!